Ну, якщо Динамо Олександрія Ігор назвав центральним матчем кубком, то напевно найцікавішим матчем кубка я назву Минай Інгулець. Дві першолігові команди, одна з яких вже грала у фіналі. Дуже гарячий матч. 13 жовтих, три вилучення, серія пенальті і Минай у півфіналі вперше в історії. Головне питання дня: чи ходив Михайло Коваловець до церкви перед матчем? Відповідь у сюжеті. Чемпіон сенсації проти обов'язкового претендента. Торішній фіналіст Кубка Інгулець поїхав у гості до Миная. У півфінал виходив тільки один. І знився сон, що ми виграли по пенальті. Віщий сон – половина справи. Я їх попередив, свою команду, що Інгулець вийшов у прошлому році в фінал. Нам потрібно забрати від них цю естафету і постаратися самим пройти в фінал. Команда тільки вийшла із відпустки і ще не готові до технічного футболу. Замість того, щоб створювати гольові моменти, почали фолити. Фанам це не подобалося. Вони ж продовжили підказувати гравцям Миная. Пеняшко послухався. Після його удару м'яч відскочив від стійки в ноги Глаголі. Той просто добив у порожні. 1-0. У лавки запасних Миная настрій покращився. Інгулець відігрався після перерви. Мішуренко отримав пас і головою перекинув Поповича. М'яч полетів дуже складною траєкторією. Інгулець догравав основний час у меншості. На 76-й хвилині Фатєєв отримав пряму червону. У екстра-таймах було більше карток, ніж ударів. І ще дві червоні – Минайцю Никитюку і Павлову із Інгульця. Підсумуємо, всього за матч рефері показав 14 жовтих і 3 червоні. Не знаю, чому арбітр надавав стільки карточок. Я йому задав такий же питання. То якби був би ВАР, мабуть, то ми б сьогодні доігрували тренерськими составами, мабуть, тому що футболістів на футбольному полі не було б. Сон тренера Миная був близький до провалу. Пенальті били нервово. З 5 ударів Минай забив тільки 3. Двічі господарі ударили вище воріт Шуста. Інгулець свої 3 забив із 4 ударів. Ще один сейв здійснив Попович. Я вже думаю про себе. Думаю, може, не на цю гру сон снився. Щоб урятувати серію, голкіперу Миная треба було брати удар Квасного. І він узяв. Бували такі серії, ну таких от, іменно як сьогодні, і ще плюс наші два не забили. Далі на Поповича чекав свій удар. Пробивали на тренувальні пенальті, Васильич увидел, я там случайно попав в дев'ятку, Васильич увидел, говорить, кричить мені, іди бей. Я думаю, ну ладно, говорю, а чого не бить. Команди пробили по 8 ударів, забили по 5. Будь-яка наступна помилка означала виліт із кубка. 9-й удар Минає забив Маїк. 9-й удар Інгульця мав виконувати воротар. Тільки 6 останній із тих, хто не пробив. Володар кубка УЄФА вдарив дуже слабко, у лівий від себе кут. Якраз туди стрибнув Попович. Воротар Минає виграв серію пенальті і відправив команду у півфінал кубка. Інгулець, я вважаю цю команду, вони вже 2 роки підряд обігрують команди, дотягують до пенальті, обігрують як-то там. Ну, просто я вже собі в голові думав, ну не може ж таке бути. І опять тут в меншинстві грають чудаки, до пенальті дотягнули обратно і тут опять пройдуть. Ну просто я собі сам сказав в серії, що я просто не можу дати цьому случитися. От і все. Перед кожною грою ходить в церкву, перед кожною. Це не исключення. Ми тільки з Богом, бачите. Ви бачите сьогодні, бо реально чудо. Тому що вже реально дві пенальті не забиваємо, команда все одно виграє. Розумієте, це ж не просто так. Це якісь вищі сили. Вищі сили, не інакше. А як іще пояснити такий упевнений віщий сон головного тренера? Большие молодцы, вырвали такую игру. Всем спасибо. Молодцы, ребята. Идем дальше. Ібра!
Я згадав, коли пролунали взагалі ці фрази, перед кожною грою я ходжу до церкви, перед кожною грою, тоді Кононова не йшли справи. Це було якраз перед кубковою грою. Це був півфінал проти Донецького Металурга, коли Карпати мали шанс зайти. Тоді вони програли в серії пенальті. Тут вони все-таки перед кожною грою зайшли до церкви, все-таки виграли. Минай в півфіналі Кубка України. Дуже колоритний клуб, дуже колоритні там учасники. В принципі, ну, напевне, це свято, правда ж? Ну, конечно, и на самом деле Ингулец, в принципе, подарил им этот праздник, потому что, имея два удара в запасе, да, и проиграть... Три матчболи мав Ингулец, три матчболи вони мали, и так и не смогли их реализовать. Действительно, значит, не зря ходят, да? Каждый люди ходят до церкви, недаром ходят до церкви, треба ходить частіше просто.